Літо, пора відпусток та канікул, але керівництво та педколектив школи гуманітарної праці не залишають стін учбового закладу навіть після останнього дзвоника. В кінці навчального року директор ШГП Артем Кияновський збирає батьків та вчителів, щоб підбити підсумки у роботі всієї школи, відзвітувати за кожну витрачену гривню та обговорити плани на наступний рік. Таким чином формується політика прозорості та довіри між школою та батьками. Такі збирання проводяться для того, щоб знали батьки, коли уходять ці суми, які батьки вносять за школу. Викладачі ШГП теж відвідують подібні заходи та відмічають, що окрім учбової та фінансової складової, директор школи звітує і про благодійну діяльність учбового закладу. Займаються діяльністю теж благотворительною, батьки дуже активно в цьому участвують, вони розуміють, за чим це. Такі от зустрічі, спілкування з директором і розуміння того, що відбувається, на що тратяться ресурси, чим займаються, чому саме так відбувається, це важливо для батьків. Також під час таких робочих зустрічей відбувається вільний обмін ідеями та пропозиціями щодо оптимізації учбового процесу в школі. Таким чином здійснюється тристороння комунікація між школою, батьками та учнями. Завжди батьки і учащиеся дуже благодарні. Мені подобається взаємовідносини. Весь педагогічний колектив дуже професіональний, дуже творчий, дуже дружний і живуть з учнями. От везде приймають учащиеся участие і прислушуються к їх предложенням, к їх желанням і так далі. Я батьків, когда слушаю, что родители вот хотели там что-то организовать, открыть, и все это сразу принимается, и Артем Александрович очень много делает для этого. Якщо про правильну організацію учбового процесу дбають досвідчені педагоги, то керівництво школи докладає чималих зусиль, щоб підтримувати репутацію закладу на стабільно високому рівні. Ми показували все, ми показували питання, ми показували уроки, ми показували педсовети, ми вірили, внедрили. Еще когда 2 года назад участвовала в конкурсе программа «Открытый бюджет». Мы на портал «Е-дата» больше 2 лет назад начали выкладывать все наши покупки платежи. Цифри та плани було оприлюднено, а підсумком щорічного звіту Артема Кияновського стало розуміння, що школа – це єдиний організм, де кожен повинен відповідати за свій обсяг роботи та максимально викладатися, щоб досягти успіхів. Юлія Данилевська, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».